можна купити за готівку, даний будинок можна купити по програмі «Є відновлення» і даний будинок можна купити по програмі «Є усе». Пропонуємо вам дуже гарну, унікальну пропозицію будинок Дубляна. Загальна площа будинку 106 квадратних метрів. На другому поверсі 3 окремі спальні. Це є найбільша спальня, велика батьківська. І ще поруч 2 дитячі спальні і великий санвузол. На першому поверсі велика кухня-вітальня, санвузол з душевою.